Работает радиостанция Европа. Працює радіо Європа. Ми працюємо на коротких хвилях. Ми працюємо на коротких волнах. Знак солідарності з народом України, который сражається з окупаційними силами Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Ми працюємо почти 24 часа в сутки на коротких волнах і призиваємо солдатів і матросів Російської Федерації прекратити бомбити, розстрілювати мирних граждан, бомбить наши мирные города. Также мы призываем всех, кто нас принимает, радиолюбителей, глушить частоты Российской Федерации от 4 МГц до 6 МГц. Это радиостанция Европа. Это радио Европа. Мы работаем на коротких хвилях. Всего наилучшего вам. Мы переможемо. Мы победим. Слава Украине! Смерть врагам! Смерть ворогам! Нація понад усе!